В ефірі підсумкова програма «Факти 7 днів» і я, її ведуча Вікторія Білошицька. Вітаю вас. Цей тиждень виявився одночасно бурхливим і продуктивним. Акція протесту, яку анонсували на 17 жовтня, відбулася. З трьох вимог, висунутих активістами, Верховна Рада частково задовольнила скасування недоторканності народних депутатів. Чому частково? Бо народні обранці дали згоду на те, щоб направити законопроект по змінам до Конституції до Конституційного суду. Це, звісно, правильно, але суд може розглядати законопроект доволі довго. Що ж до зміни системи виборів в Україні, зокрема, перетворення її на пропорційну систему з відкритими списками, обмеження політичної реклами на телебаченні та створення антикорупційного суду, поки що зрушень замало. На акцію протесту під Верховною Радою президент України відреагував майже схвально. Петро Порошенко вважає, що це прояв демократії, а вимоги протестувальників – це те саме, що він і хотів в царині державних перетворень. Тобто, можна зрозуміти президента так, що він протестувальниками в один гуш тягне. По-перше, вважаю, що мирні маніфестації є надзвичайно важливим елементом демократії. І я з розумінням ставлюсь до акцій і з повагою до їх учасників. Крім того, мені надзвичайно важливо, і я вимагаю від усіх правоохоронних органів, забезпечити мирний характер акції. Ні в якому разі не можна допустити, щоб безвідповідальні політикани повторили події, трагічні події, які відбулися 31 серпня, які призвели до загибелі чотирьох нацгвардейців. І саме тому я вважаю, що це надзвичайно важливе завдання для того, щоб відповідально до цього поставилися і організатори, і правоохоронці. Разом з тим, я втішений тим, що мої ініціативи знайшли такий відгук і в серцях людей, і в організаторів акції. Хочу наголосити, що ще два роки тому я вніс проект змін до Конституції, які передбачали скасування депутатської недоторканності і суддівської недоторканності. Перший етап ми зробили. Суддівська недоторканність в форматі судової реформи, яка була зроблена за моєю ініціативою, ліквідована. І 8 тисяч носіїв недоторканності вже її не мають. Залишилось 400, там, біля 450 осіб. І я ще раз хочу пригорнути увагу, я вимагав скасування недоторканності в своєму виступі на День Конституції і в своєму посланні до Верховної Ради в вересні цього року. І як підтвердження цих позицій, я вніс законопроект змін до Конституції, який абсолютно чітко передбачає скасування депутатської недоторканності. Те, що вони це підтримують, я дуже тішуся цьому. Чекаю відповідної ж реакції в залі. Щодо антикорупційного суду, як я і передбачав, вся судова реформа у нас відбувається в тісній співпраці з Радою Європи і з Венеціанською комісією. Венеціанська комісія розглянула ті законопроекти, які є в Верховній Раді. Обидва вона визнала такими, що є неприйнятними для імплементації в судову реформу. Хочу наголосити, що сам термін антикорупційного суду з'явився в моєму законопроекті про судову реформу. І сьогодні я чекаю від парламенту, щоб вони напрацювали той законопроект, який буде прийнятний, і який виходить з декількох надзвичайно важливих принципів. Законопроект має відповідати Конституції, законопроект має відповідати вимогам суверенітету України, і законопроект має передбачати абсолютно прозорий процедуру відбору і абсолютно ефективних і тих кандидатів, які будуть викликати довіру людей і суспільства. Якщо ці вимоги задоволені, я з залюбки прийму напрацювання парламенту і внесу заздалегідь законопроект, який можна дуже швидко розглянути. Але ні в якому разі я не хотів би, щоб цей процес загальмувався. І саме тому в проєкті бюджету, за моїм наполяганням, уже передбачені видатки на антикорупційний суд. І що для цього потрібно? Лише спокійні умови роботи Верховної Ради.
бо принцип матроса-желізняка з парламенту в демократичній країні не проходить. І впевнений в тому, що ми на сьогоднішній день абсолютно відкриті для співпраці з будь-якими ініціативами, і не треба стукати в відкриті двері. Також я сподіваюся, що і сьогоднішні акції будуть носити мирний характер, і вони абсолютно спокійно і ефективно завершаться і будуть сприяти прийняттю, в тому числі, президентських законопроєктів. Бо інколи прикладом стукання в відкриті двері є абсолютно неприйнятне захоплення вертольотного майданчику з вимогою повернути його в державну власність, коли він уже рішенням прокуратури і є в державній власності, тільки на законних підставах, і чекає рішення суду. Будь-які інші форми ведуть до отаманщини і хаосу. І є абсолютно неприйнятно. Дякую. Рух нових сил Міхіла Саакашвілі прийняв рішення продовжувати акцію під Верховною Радою. Інші учасники будуть продовжувати боротьбу іншими методами. Відповідну заяву зачитав активіст Олександр Лім'янов. Нам треба продовжувати боротися за наші вимоги. Рух нових сил Міхіла Саакашвілі ухвалив рішення залишатися з людьми в наметовому містечку для продовження мирної акції протесту. Усі інші учасники акції продовжують домагатися виконання наших спільних вимог своїми методами, озвучив рішення Лім'янов зі сцени біля будівлі парламенту. У підсумковій заяві оргкомітету акції, тест якої поширив Центр протидії корупції, підкреслюється, що з трьох вимог конкретні кроки зроблені тільки в питанні депутатської недоторканності. Законопроекти щодо недоторканності відправлені до Конституційного суду через місяць, максимум два. Закон повинен повернутися в парламент і на наступній сесії бути схваленим. Що стосується нових законів про вибори, нам вдалося змусити парламент вперше за три роки взятися за їх розгляд. Повинні домагатися результатів через два тижні. Ми вимагаємо прийняття нового виборчого закону на нинішній парламентській сесії, сказано в заяві. В свою чергу президент України Петро Порошенко звернувся до Конституційного суду з проханням якнайшвидше вирішити правове питання. А закон про антикорупційний суд Петро Олексійович має намір підписати вже до кінця цього року. Зараз від імені переважної більшості українців, від імені українського народу я прошу Конституційний суд якнайшвидше розглянути це питання, розблокувати ход змін до Конституції щодо депутатської недоторканності, повернути його в парламент і дати можливість вже на цій сесії проголосувати перше читання. Наполягаю і наголошую, щоб за участю представників всіх фракцій негайно почалася робота по розробці нового проєкту, де будуть враховані всі пропозиції Венеціанської комісії. Наголошую, що графік створення нового суду, як я його собі уявляю і планую, передбачає ухвалення остаточне підписання президентом закону про антикорупційний суд до кінця поточного року. Ну, а спецпризначенці КОРД Національної поліції України та бійців 10-го окремого загону оперативного реагування ДОЗОР Держприкордонслужби України тим часом навчали інструктори США. Бійці отримали сертифікати про закінчення навчальних курсів з організації спеціальних нічних операцій. Я хочу сказати про дві речі. Про довіру і про ефективність. Довіра. Ви, кожен з вас, на службі українського народу. І дуже важливо, щоб довіра ця до вас була базою вашої ефективності. В останнє час ми наблюдаємо різкий рост довір'я поліцейським силам. Дуже високим довір'ям пользуються пограничники, Національна гвардія. И это очень правильная и позитивная тенденция. Но доверие возникает там, где есть компетентность. Там, где есть эффективность и точные действия. Ошибки бывают. Недоработки бывают. Но когда есть честная работа, возникает доверие. И любой гражданин на вас будет надеяться. И мы не берем во внимание тех провокаторов и маргиналов,
которые пытаются создать другой фон. Люди мудрые, они разбираются, где настоящая защита, а где крики фриков. Поэтому я благодарю вас за ту работу, которую вы проделали. Благодарю вас и американских инструкторов за тот курс дополнительной подготовки, который вы прошли. Очень рассчитываю, что в сложных ситуациях элита нашего спецназа, которая здесь находится, сможет проявить себя и блокировать любые угрозы для гражданского общества. Сдержанная, уверенная сила. Вот то, чего хотим мы иметь у себя за спиной. Каждый гражданин Украины. Дякую вам. Слава Украине! Парк імені Тараса Шевченка в Одесі обрали місцем для церемонії прийняття урочистої клятви курсантами, у майбутньому поліцейськими та службовцями Військово-морських сил України. Саме цей майданчик обрали для церемонії прийняття урочистої клятви курсантами, у майбутньому службовцями Військово-морських сил України. Клянемось! Клянемось! Ми! Майбутні захисники української держави, не опускаючи очей перед своїми командирами, вчителями, батьками, українським народом, урочисто обіцяємо бути вірними девізові військово-морського ліцею. Слава Україні! Героям слава! Марко Провора обрав Одесу як місто для свого навчання. Хлопець народився у Севастополі. З дитинства мріяв про військово-морську кар'єру. А після анексії Криму йому довелося робити вибір, куди поступати вчитися – в Одесу чи Севастополь. Я приїхав з міста Севастополь, і тому це для мене дуже важливо, тому що цей ліцей саме Севастополь. Я спілкуюся зі своїми друзями Севастополь та з курсантами військово-морської академії, яка нині називається Чорноморське вище воєнне училище імені Павла Нахімова. Але вони там служать, звісно, за другу країну. Учениці Одеської гімназії зробили для хлопців, що складали присягу, захищати Україну ціною власного життя пам'ятні обереги. Це оберіг для воєнних та морських піхотинців, для того, щоб вони поверталися живими, і ми дуже цінуємо їх вклад в нашу державу. Гліб Клименко теж складав урочисту присягу захищати Україну як майбутній поліцейський. Він родом з Кіровоградської області. Його батько теж поліцейський. Хлопець мріє стати слідчим. Є моя сімейна традиція. У мене і батько, і всі офіцери. Батько служить в поліції також. Та має високе звання. Тобто це моє призначення, я вважаю. Я довго до цього йшов. Тобто я усвідомлюю всі ці слова, присяги. Тобто це все не просто так. Майор, курсантів у Києві дослідання присяги працівника поліції прибув. Дослідання присяги працівника поліції приступити. Слухаю! Я! Усвідомлюючи свою високу відповідальність! Усвідомлюючи свою високу відповідальність! Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народу! Вірно служити українському народу! Визначною подією цього тижня стало також прийняття у першому читанні медичної реформи. Поки що аналізувати те, за що віддали свої голоси народні обранці, доволі важко, бо в законопроєкті немає майже нічого конкретного. Єдине, що точно ясно, всі державні гроші на медицину будуть тепер в однієї кишені. Ця кишеня буде в розпорядженні новоствореного органу, який поки ще навіть не має назви. Також немає переліку медичних послуг, які будуть надаватися безкоштовно. Але відомо, що швидкі позбавляться лікарів, замість їх на виклики будуть їздити фельдшери з трьохмісячною підготовкою і парамедики. Також відомо, що розмір платних послуг буде дещо вищий, ніж зараз люди платять лікарям нелегально. Деякі ЗМІ оприлюднили нові тарифи, але ми не будемо піднімати
тримати гвалт заздалегідь, дочекаємось конкретики та розберемось. З 1 січня наступного року принцип «гроші ходять за пацієнтом» запрацює для первинної ланки медичних працівників. Це означає, що після оголошення Міністерством охорони здоров'я так званої приписної кампанії, ми з вами маємо знайти собі сімейного лікаря або терапевта чи педіатра для своєї дитини і підписати з ним угоду. За потреби ми зможемо звертатися до фахівців там, де нам це буде зручно. Необхідності відвідувати лікаря за місцем реєстрації чи проживання не буде. Ці послуги будуть безкоштовними. Угоди будуть необхідні для того, аби визначати компенсацію для лікарів. Міністерство охорони здоров'я зробило відповідні розрахунки. Держава платитиме лікарю щорічно 370 гривень на рік за одного пацієнта без урахування відповідних вікових коефіцієнтів. З 2019 року цю суму планують збільшити до 450 гривень щорічно. Натомість розрахунки для вторинної та третинної ланки медичної допомоги досі тривають, і згідно очікувань міністерства на це піде ще близько 2 років. Тому поки що вторинна та третинна ланки працюватимуть у старому режимі і лише з 2020 року перейдуть на нові принципи роботи. Ну, президент наш дуже задоволений цим нововведенням, бо воно, на його думку, носить системний характер та свідчить про те, що точку неповернення в розбудові капіталістичної країни ми вже пройшли. Вітаю з цим важливим результатом на шляху реформ, який поєднаний з реформою освіти, який поєднаний з пенсійною реформою, який поєднаний з медичною реформою, сьогоднішнім важливим кроком підтримки, в тому числі мого законопроекту, нарешті, більш ніж конституційної більшості голосів щодо недоторканності. І є ще одна важлива позиція, до якої я вас хотів звернутися, це мій законопроект про сільську медицину, про телемедицину. Я знаю, що ви є також дуже великим промоутером, прихильником і членом команди щодо просування. Я би хотів, щоб всі ті зусилля, які ми робили для того, щоб пояснити суспільству важливість медичної реформи, зараз так само були спрямовані на пояснення при підготовці до другого читання цього законопроекту для того, щоб ми ні в якому разі не втратили темп. Дякую за вашу підтримку з самого початку, коли я зустрічалася з вами, я думаю, в цій кімнаті, коли запросили мене, щоб я і була в команді прем'єр-міністра Володимира Гройсмана в уряді і брала на себе відповідальність, щоб почати цей процес реформування системи охорони здоров'я. Ці реформи, які відбуваються в медицині, також є антикорупційні, бо в медицині є дуже багато корупції. І це, що ми починаємо міняти систему, щоб вона була більш прозорою і справедливою, що буде і телемедицина, дуже багато також із e-health, із прозорістю, і що буде напряму оплата лікарям або лікарням від державного бюджету, без посередників, без фармкомпаній, без ніяких інших посередників, я думаю, допоможе нам, щоб ми могли насправді допомогти нашим українцям мати кращу медицину. Щогодини в Україні одна жінка йде з життя через рак грудей. Це як ще одна неоголошена війна, де поки що виграє хвороба. Але варто пам'ятати, що рання діагностика – шанс на одужання. Сходіть з коханою до мамолога. Під таким гаслом в Україні 5-й рік поспіль проводиться інформаційна кампанія «Чоловіки проти раку грудей». Рак грудей – найпоширеніша жіноча онкопатологія. Щорічно реєструється до 17 тисяч нових випадків хвороби. В Одеському регіоні захворюваність на рак грудей є вищою, ніж середній показник в Україні. А саме місто Одеса займає перше місце по захворюваності на рак молочної залози. На сьогоднішній день із 65 тисяч онкологічних хворих, які зареєстровані і проживають в Одеській області, більше 10 тисяч хворих – це жінки, болеючі раком молочної залози. Ежегодно в Одесской области заболевает новых около 1000 женщин и умирает около 400-450. Это достаточно серьезная цифра, и ежегодно, к сожалению, эти показатели не улучшаются, а либо находятся на прежних позициях, либо ухудшаются.
За часи незалежності в Україні від раку грудей померло 280 тисяч жінок. І лікарі проаналізували ситуацію, проаналізували, я так розумію, історії хвороб, і 40 тисяч з них можна було б врятувати, якщо б вони прийшли до лікарів вчасно. На сьогодні рак грудей лікується, але за двох умов: якщо пухлину знаходять на ранній стадії, або якщо жінка отримує якісне лікування. Однак ніяка самодіагностика, як показав час, тут не спрацьовує. Раз на рік кожна жінка має проходити обстеження у кваліфікованого спеціаліста – мамолога. До 40 років це ультразвукова діагностика, після – обов'язкова щорічна мамографія. Нужно розділити два поняття: поняття скринінг і поняття до обслідування і спеціальне лечення. Потому что специализированное лечебное учреждение, такое, которым является онкологический диспансер, это лечение, это учреждение третьего уровня, которое должно заниматься дообследованием пациентов с подозрением и специальным лечением. То есть скрининг, то есть маммография здоровым женщинам не должен проводиться в онкодиспансере. Он должен проводиться в маммографических кабинетах на втором уровне оказания медицинской помощи. Подолати психологічний бар'єр жінкам, яким поставили діагноз рак молочної залози, допомагають різноманітні громадські організації. Але без підтримки сім'ї ніякі розмови навіть зі спеціалістами не допоможуть. Мама, зробіть мамограму. Ось цим слоганом, з цим хештегом фотографуються молоді люди і викладають це на страничці соціальних сітей своїх батьків. І у мене є обратна зв'язь від нескольких сімей, коли люди, фактично, живе в одній квартирі, роблять це через соціальну сіть. И когда мама благодарит своего сына за то, что у нее на страничке появилась вот эта вот информация от сына, фотография сына с этой просьбой, а потом еще и обратная связь, что мама реально прошла маммографию, и очень часто выявленные заболевания на ранних стадиях спасают и женщину, и спасают всю семью, и дают возможность женщине стать не только мамой, но и бабушкой. Ще один спосіб привернути увагу українців до проблем жіночого здоров'я – соціально-інформаційний проект «Чоловіки проти раку грудей». Він працює в Україні вже п'ятий рік поспіль. Через успішних та здорових чоловіків організатори звертаються до сильної половини людства, аби вони дбали про своїх найближчих жінок – бабусь, мам, дружин, та ходили разом з ними на щорічний огляд до мамолога. У попередні роки обличчям проекту були футболісти національної збірної, відомі телеведучі, національна поліція та студія «Квартал 95». Цього року участь беруть відомі танцівники. Мы должны понимать действительно, что здоровье мы не можем возложить на ответственность на других, собственно. Мы сами ответственны за свое здоровье, поэтому мы должны беречь себя. Действительно, здоровые мамы, здоровые бабушки, это значит, они могут воспитывать новое поколение, поэтому это все взаимосвязано. Обличчям проекту цього року став Влад Яма. Через соціальний ролик на телебаченні він закликає чоловіків взяти ініціативу у свої руки та відвести жінку до мамолога, якщо вона боїться піти сама. Кожна жінка – зірка, і кожна робить нашу життя ярче. Як справи? Бабушка, давай я приїду, і ми вместе обов'язково сходимо. Я и сам недавно узнал, что каждая женщина раз в год должна посещать мамолога. Я очень хочу, чтобы самые дорогие мне женщины были здоровыми. Подбай про найдорожчих жінок. Сходи з ними до мамолога. Івана Дерев'янко, Анастасія Думанська, «Факти». В Одесі в рамках Міжнародного дня реаніматолога, такий теж є, провели безкоштовні майстер-класи з надання домедичної допомоги. Такі ж майстер-класи саме в цей день також проходили в інших містах, як в Україні, так і в європейських країнах. В Одесі працює до 70 бригад швидкої допомоги. Це одна бригада на майже 15 тисяч населення. Незважаючи на завантаженість на дорогах та велику кількість викликів, медики за нормативами повинні прибути на місце максимум за 10-20 хвилин. Але іноді саме ці хвилини очікування можуть бути вирішальними. Через це й проводять подібні майстер-класи. Люди повинні мати навички до медичної допомоги. Сегодня программа у нас стандартная – это оказание помощи пострадавшему, который находится без сознания и не дышит. Иными словами, человек идет по улице, видит человека, лежащего на земле, что ему нужно делать? Шаг за шагом, от момента оценки состояния пострадавшего до момента встречи бригады скорой помощи. Попри те, що майже щодня подібні навички практикуються в медичному університеті, студенткою якого є Дар'я, вона завітала і на ці курси також. Я сама сталкивалась до поступления в університет с огромными случаями, когда люди теряли сознание, и, к сожалению, небольшое количество одесситов могло помочь.
Не лише студенти-медики були присутні на цій акції. Вікторія вчиться на факультеті готельно-ресторанного бізнесу, але також намагається відвідувати подібні заходи. Перевіряти свої навички на практиці ще не доводилося, але дівчина хоче бути готовою до екстрених випадків. Сейчас очень много людей с плохим здоровьем, и они постоянно что-то с ними случается, что-то случается в жизни, могут произойти различные ситуации, поэтому надо посещать такие тренинги. Уряд розпочинає програму «Доступні ліки». Відтепер ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми ви можете отримати безкоштовно або з незначною доплатою. Для цього вам потрібно отримати рецепт у лікаря та зайти в аптеку з позначкою «Доступні ліки». У кожній такій аптеці обов'язково має бути наявний препарат з програми та перелік цін з відшкодування. Перелік аптек, що беруть участь у програмі, можна знайти у медичних закладах та на сайтах органів місцевої влади. Доступні ліки. Держава піклується про тебе. Один з найстаріших учбових закладів Одеси, який пройшов шлях від школи Мукомелів до Національної академії, відсвяткував своє 115-річчя. Все почалося 20 жовтня 1902 року. В Одесі відбулося офіційне відкриття школи Мукомелів. Саме ця дата стала відправною для історії нашої академії. З 1902 року по 2002 назва навчального закладу змінювалась 13 разів. Учбовий заклад пройшов шлях від школи Мукомелів до Одеської національної академії харчових технологій. Нині це одне з найстаріших вищих навчальних закладів України, розвиток якого тісно пов'язаний з історією Одеси та її промисловою інфраструктурою. У 1969 році відбулася реорганізація двох одеських вузів – Технологічного інституту та Інституту харчової і холодильної промисловості. В результаті утворився фактично новий, найбільший в країні інститут харчового профілю. У 1970 році Рада міністрів України охрестила навчальний заклад Одеським технологічним інститутом харчової промисловості імені Ломоносова. Тоді на теренах Радянського Союзу це стало визначною подією у долі учбового закладу. Під керівництвом ректора Чайковського був розроблений проєкт, і я можу вам сказати, що за цим проєктом наша територія повинна була від вулиці сьогодні Семінарської, да, до Бісквітного переулка, провулка. Так, це була, повинна була будуватися велика бібліотека, конференц-зал. Та запланованому не судилося бути, і побудували тільки три навчальні корпуси – гуртожитки і спортивний комплекс. Віктор Хобін – випускник академії. Після навчання вирішив лишитися у стінах «Альма-Матер» і викладати. 46 років тому чоловік почав працювати в тоді ще Одеському технологічному інституті харчової промисловості імені Ломоносова. За глаза вона називалася «Мукомольно-ядерною», оскільки помимо основи факультету технології зерна були факультети, наприклад, теплофізичні, где была специальность промышленная теплофизика, водное снабжение атомных станций. У 1980-му за спеціальністю інженер холодильних установок закінчив інститут Нацагін Багабанді, у майбутньому другий президент Монголії. У 2002 році за наказом президента України Леоніда Кучми учбовому закладу присвоїли статус національного вищого навчального закладу і перейменували в Одеську національну академію харчових технологій, яка саме в ці дні і відзначає свій 115-й день народження. Аліна Красильникова, Владислава Шаповалова, «Факти». Нобелівський лауреат Пол Кругман порадив Україні провести низку реформ для збільшення частки невеликих бізнесів у валовому внутрішньому продукту. Він наголосив, що потрібно боротися з корупцією, встановити верховенство права, очистити фінансову систему, і малий бізнес почне бурхливо розвиватися. Але я скажу, каже Кругман, реформи потрібно робити не для малого бізнесу, а для всієї країни. Економіст розповів, що Україна – це економіка, яка базується на експорті сировини, що є не дуже привабливим середовищем для невеличких компаній. Щоб це змінити, вважає він, потрібно докласти багато зусиль. Гривня сильно девальвувала за останні роки, але все одно вона досить міцна. З огляду на те, наскільки у вас низька продуктивність праці, каже Кругман. Вся справа в тому, що Україна експортує сировину на зовнішні ринки, а зарплати, як і раніше, невисокі. Це, до речі, теж проблема. Ваша економіка повинна бути відкритою
правдивою та справедливою, наголосив Кругман. Ну що ж, дуже розумна людина, треба сказати. Ну а в Одесі пройшов перший форум регіонального розвитку «Південна мрія». Участь у ньому взяли представники об'єднаних громад Одеської, Миколаївської та Херсонських областей. Сьогодні ми проводимо в Одесі форум регіонального розвитку, який організований трьома обласними підрозділами Центру розвитку місцевого самоврядування – Одеським, Миколаївським і Херсонським. Форум називається «Південна мрія», символізуючи те, що це три південних області проводять такий захід, який спрямований в першу чергу на активізацію процесів регіонального розвитку в наших областях. На форум запросили голів об'єднаних громад для того, щоб вони могли обмінятися кращими практиками місцевих та регіональних проєктів. До представників південних областей приєдналися їх колеги з Сумщини та Полтавщини, які також приїхали поділитися своїми досягненнями та обговорити труднощі. Наша громада Шипська займає перші місця по Україні по капіталовкладеннях на душу населення. На душу населення нашої громади припадає 3400 гривень на одну людину. За словами організаторів, головна мета заходу – продемонструвати переваги децентралізації на прикладі досвіду вже існуючих новооб'єднаних громад та активізувати регіональний розвиток південних областей. На Одещині вже існують об'єднані громади, яким є чим похизуватися. Балтська громада об'єдналася ще в серпні 2015 року. Говорять, що за цей час відбулося чимало змін. Нами закуплено за неповних 2 роки 9 одиниць техніки для наших комунальних підприємств, починаючи з автовишки, сміттєвоза і закінчуючи тракторами. Крім того, я не буду зупинятися на мілких проєктах. Встановлення зупинок, ремонт керниць, ремонт водогонів. Наприклад, в 3 населених пунктах сільських ми зробили капітальний ремонт водогонів. Встановили башню Рожновського, люди зараз з водою, яку вони чекали не одне десятиріччя. Обмін досвідом триватиме 2 дні. Аліна Красильникова, Анастасія Доманська. Факти. Що таке рабство в 21 столітті? Лише кілька тижнів тому в Одеській області затримали людей, які тримали в рабстві цілу родину протягом 14 років. Але це не поодинокий випадок. Саме тому 18 жовтня, це Міжнародний день боротьби з рабством, волонтери пройшли з центром Одеси, роздаючи листівки перехожим та відповідаючи на їхні запитання. Світова спільнота активно вивчає проблему роботоргівлі, зокрема і в Україні також. Згідно зі світовим рейтингом, який склав Державний департамент Сполучених Штатів Америки, Україна має позитивну тенденцію у боротьбі з рабством. Уряд України не в повному обсязі задовольняє мінімальні стандарти викорінення торгівлі людьми, однак вони докладають значних зусиль для цього. Йдеться в документі. В Одеській області, за даними організації «Віра, Надія, Любов», яка допомагає повернутися до нормального життя після рабства, за 2017 рік постраждало 39 людей. Основна маса наших постраждалих – це люди, які проживають в сільській місцевості, в невеличких містах, і вони бояться розголосу. В основному при ідентифікації мова йде про трудову експлуатацію. Люди зазвичай думають, що їх це ніколи не торкнеться, розповідає волонтер Павло. Тому він бере активну участь у подібних заходах, адже люди повинні знати про небезпеку поряд із ними. Хлопець навіть розповів історію, яка сталася з його знайомою. Була дівчинка, ну як дівчинка, вже взросла дівчинка, вона поїхала в Росію, поїхала на заробітки, там їх держали в бараках, в яких вони жили. Безумно тяжелі умови. В кінечному ітогі їй повезло. Вона познайомилася з... Ну, там не всі, як говориться, як в сім'ї, не без роду, як би були хороші люди, вона познайомилася з ними, і вони їй допомогли уїхати оттуда. Вони сообщили її родственникам, де вона знаходиться, і родственники допомогли їй збіжати. Єлизавета Левіна, соціальний працівник організації «Віра, Надія, Любов», розповідає, що такі ситуації досить розповсюджені. Зараз навіть переважає більше трудове рабство чи дитяче жебрацтво, аніж сексуальне, як вважає більшість населення. Був случай у нас також в Одеській області, в районі області, коли мать, яка лишена родительських прав, використовувала свого сина, теж експлуатувала його на сільхозроботах.
Вот, она его вовлекла в это, она потом все деньги забрала и, естественно, пропила. Перехожі реагували на волонтерську акцію із зацікавленістю. Про день боротьби з рабством, або, як його ще називають, день протидії торгівлі людьми, більшість з них не чула, але всі погодилися, що подібні акції повинні проходити, аби люди знали, до кого звертатися та як себе поводити у подібних ситуаціях. Показывать и рассказывать, и рассказывать о случаях, которые были и бывают, чтобы люди знали. Соціальні працівники нагадують, аби люди були пильними. Особливо це стосується тих, хто укладає договір на роботу за кордоном чи шукає роботу через інтернет-джерела. В Малиновському суді Одеси пройшло чергове засідання по справі вбивства українського боксера Сергія Лещенка. Нагадаю, що Сергій Лещенко був застрілений 8 квітня 2015 року на території Одеської міської лікарні номер 1. Засідання, яке повинно було пройти 19 жовтня, було перенесене на 27 жовтня через відсутність перекладача. Звинувачений Бабек Дамір Огли Гасанов є громадянином Азербайджану, тому має право на переклад з української на свою рідну мову. З адвокатом він розмовляє російською, але за словами сторони захисту, звинувачений не володіє цією мовою в повній мірі. З нашого боку ми також сприяємо суду, постійно зідзвонюємося з бюро перекладів, однак вони кажуть, що чи нема в них, чи з якихось власних міркувань перекладачі відмовляються. Адвокат звинувачення наголосила на тому, що саме сторона захисту повинна надавати перекладача та запропонувала притягнути захист до адміністративної відповідальності. К большому сожалению, законодательство у нас так предусмотрено, что у человека есть права. Этих прав много. Мы живем в демократическом государстве правовом, поэтому у человека есть право на переводчика. Второй вопрос, что он злоупотребляет этим правом. Он прекрасно знает русский язык, он понимает украинский язык, он прожил здесь. В тот вечер, когда произошло убийство Сергея, он общался со многими людьми на русском языке. Это все слышали. И я думаю, что это делается исключительно для того, чтобы злоупотребить своими правами и не допустить уже того, чтобы началось рассмотрение дела. Нагадуємо, що Бабека Гасанова затримали силами Інтерполу в Росії та доправили до Одеси в лютому цього року. Ірина Мединська, Андрій Волков. Факти. В Одесі по вулиці Шишкіна, 52, у 9-поверховому житловому будинку сталося задимлення ліфтової кабіни, в якій знаходилася жінка. Перші пожежно-рятувальні підрозділи прибули до місця виклику вже через 10 хвилин. Було встановлено, що у ліфті на 3-му поверсі знаходиться людина. За допомогою спеціального інструменту двері ліфта відчинили. Свідком події стала Нікітіна Тетяна. Вона теж проживає у цьому будинку у сусідньому під'їзді та працює двірником. Тетяна розповіла, що жінка застряла у кабіні через те, що загорів несправний лічильник, який живив електрикою ліфт. А де ви у цю годину знаходились? Дома. Тобто ви сьогодні прийшли вже на вашу? Так, я в цьому домі живу. Часу 8 десь було замикання, або там тут було світ відключився. І просто було задимлення в ліфті, пожару не було. Що задимлення було, пожару не було, просто задимлення було. Загорілися щотчик, чи що там тут, я навіть не знаю точно. Так що, але в ліфт, нічого з ліфтом. Всі ліфти у нас в нашому домі працюють. Як розповів начальник дільниці номер 1 ЖКС Вузівський Володимир Богданов, подібна ситуація сьогодні може статися у будь-якому будинку, де несправна електропроводка. Тут проводка була застаріла та вже потребувала ремонту. Трансформаторне відділення, де сталося задимлення проводки та лічильника, знаходилося у тамбурі біля вхідної двері у під'їзд. На момент аварійної зупинки та задимлення ліфту жінка знаходилась на 3-му поверсі. Від невідкладної медичної допомоги відмовилися. 8 часов вечера вчера было замыкание счетчика на лифт, вот, по причине скачка напряжения. Были сотрудники МЧС, Одесс-лифта, женщина застряла в лифте, поскольку электричество отключилось на лифт. Вот, было просто задымление, пожарных не было, не тушили, отключили электричество, задымление, то есть, исчезло. Женщину достали, больше ничего особого не было. Лифт не горел, пожара в доме такого не было. Найближчим часом служби ЖКС обіцяють зробити ремонт електропроводки і запустити ліфт у роботу.
Сьогодні будуть вестись роботи по заміні счетчика і необхідних участків проводки, там, де вони прийшли в негодність. Працівники Одесліфта запустять ліфт, буде все добре. Ну, ще й стіни в під'їзді треба було пофарбувати. Ну, Україна з давніх давен славиться своєю культурою і творчістю. Аби так залишилося і надалі, потрібно, аби народні традиції передавалися із покоління в покоління. Однак вдається це не завжди. В Україні залишилося не так вже і багато справжніх майстрів декоративно-прикладного мистецтва, автентичних носіїв, традицій, культури. Щоб ситуацію цю змінити і не втратити навіть те, що маємо в Одесі і в обласних центрах, декілька років поспіль проходять засідання Академії національної творчості. Історія 19-річного Богдана доводить, що з мистецтва в Україні ще не все втрачено. Хлопець, який від народження не чує і не розмовляє, декілька років тому опанував гончарство і тепер передає своє вміння іншим. Транслятором думок і допомогою в порозумінні з новими учнями на засіданні Академії національної творчості за нього виступив Сергій, художній керівник Палацу творчості міста Чорноморськ, де вчиться сам і викладає маленьким дітям Богдан. Человек очень позитивный, человек очень умный, знает свое дело, легко находит общий язык с детьми, с родителями. Дети его любят, и он постоянный участник у нас городских мероприятий, постоянно ездит на выставки. Также он участвует во многих конкурсах, фестивалях. Разом з іншим гончарем Богдан на засіданні Академії національної творчості до кінця тижня вчителі. Вони даватимуть майстер-класи з гончарства, популяризуючи тим самим цей вид творчості. Майстер-класи також проводитимуться з виготовлення петриківського розпису, соломкоплетіння, мальованої кераміки, ляльок, мотанок і багато іншого. Центральним заходом стала вишивка. Під девізом з кожного регіону по стяжку другий рік поспіль Одещина вишиває рушник національної єдності. Цей рушник, який ми сидимо, вишиваємо, це наш обласний рушник оберіг, якого я фактично є офіційним куратором від відділу культури обласного цього рушника. Тому безпосередньо прикладаю руки туди, почала вишивати в Білгород-Дністровський рушничок і ось продовжуємо далі. Ми хочемо не просто вишити як такий, а щоб побільше народу вишивального приложила свою енергію в цей рушник. В такий спосіб народні майстрині сподіваються зберегти традиції української вишивки. На жаль, вишивка вмирає, просто вмирає. Української вишивки взагалі майже немає на сьогоднішній день. Було в українці вишивали 320 техніками, було швів для рушника тільки. Хрестика серед цих не було, а ми сьогодні знаємо тільки хрестик. Хрестик – це практично не наш, це прокарівський, ну, принесений він. Хоч він прижився, я не скажу, що все, що вишито хрестиком, це не українське. Воно українське, але це не автентичне і не… Проведення засідань Академії національної творчості ініціював Одеський обласний центр української культури. За словами його директора, ідея такого заходу виникла з гіркого особистого досвіду. Якщо ми йдемо десь на якийсь базарчик, так і хочемо купити річ, яка б говорила про народність, то сьогодні ми не можемо її знайти. Це китайські дешеві якісь підділки. Або щось таке зроблене, яке взагалі не витримує ніяких канонів. Саме ця академія покликана відтворити, навчити майстра займатися декоративно-прикладним мистецтвом з традиційних підходів. Тобто не використовувати будь-які матеріали, не використовувати будь-які техніки, тому що… Наприклад, глиняна іграшка, свищик, вона повинна бути виготовлена з певних видів глини, певний заміс, і тоді тільки вона буде тою іграшкою автентичною. Так, ми можемо робити полімерні свищики, але це вже не та іграшка. Навчитися новому і повчити інших до Одеси з'їхалися майстри з усього регіону. Щодня до кінця тижня проводитиметься від 10 до 15 різноманітних майстер-класів. Участь у них безкоштовна. Заняття проходитимуть на базі бібліотеки Грушевського, обласного центру української культури і на базі художнього театрального училища. Івана Дерев'янко, Владислава Шаповалова, «Факти». Ми вирішили провести соціальний експеримент. Чи може українець спалити 500 гривень? Это половина моей
пенсии. Раз зайти в магазин. Лупы куплю. В кафе сходить? Бюджет на неделю. А я дома спалю, можно? Не, мои не. Что-то вы не то, ребята. Більшість із нас спалюють гроші щодня, недбало ставлячись до енерговитрат. Наступні поради дозволять вам не витрачати дарма свої гроші. Встановіть лічильники на тепло, воду, газ. Встановіть індивідуальний тепловий пункт. Проведіть енергоаудит всього будинку. Утепліть труби, підвали, стіни, горище, двері. Замініть вікна на енергоефективні. Дізнавайтесь більше на наших сайтах. Витрачайте гроші з розумом. Не паліть їх дарма. Цього тижня пішли чутки, що МВФ грошей нам не дасть, тобто наступного траншу. А це цілий мільярд доларів. Ну, експерти лякають різними негараздами та прогнозують падіння курсу гривні. Як ви пам'ятаєте, мабуть, МВФ вимагає підвищити ціну на газ для населення, але наш Кабінет міністрів активно проти цього. Але сам пан Гройсман, тобто голова Кабміну, не бачить зараз гострої необхідності в отриманні траншу МВФ. От я вам зараз процитую. «Не говоріть так, надає, не надає транш кредиту МВФ. Та питання не стоїть», каже пан Гройсман. «Питання в тому, що ми в постійній роботі виконання програми, як тільки настає момент і нам необхідна підтримка, і вона стає можливою, МВФ про це повідомляє. Зараз немає такого питання, що ми мали отримати і не отримати». Ну, це дивно, звісно. «Все нормально. Золотовалютні резерви країни міцні, економіка зростає, все спокійно», каже наш прем'єр. Також Володимир Гройсман зазначив, що уряд перебуває у постійному діалозі з фондом. Нагадаю, що МВФ у березні 2015 року схвалив 4-річну програму кредитування економіки України на 17,5 мільярдів доларів. У рамках цієї програми наша країна отримала від фонду 4 кредитних траншу на загальну суму 8,7 мільярда доларів, тобто десь половину. Чергова місія МВФ очікувалася в Києві у другій половині вересня. За інформацією МВФ, для завершення четвертого перегляду програми співпраці, отримання п'ятого траншу кредиту Україна має затвердити пенсійну реформу, це вже є, прискорити приватизацію, цього нема, і показати реальні результати у боротьбі з корупцією. Також мова йде про ринок землі. Ну що ж, поки ми чекаємо чи не чекаємо на транш МВФ, чи нам зовсім він не потрібен, стіни одеських домів стали прикрашати величезними малюнками, так званими муралами. Це один із різновидів стріт-арту. Подібні малюнки давно популярні на Заході, останні 10 років стали з'являтися і у Києві. Тепер мода дійшла й до Одеси. Реакція одеситів на мистецтво неоднозначна. Одним дуже подобається, інші вважають, що подібними малюнками навмисно приховують подряпини на стінах замість того, щоб зробити капітальний ремонт. Але мистецтво є мистецтво, що б там не казали. Олена Орлова – автор ідеї прикрасити місто муралами, каже, всі художники – відомі професіонали, стріт-артери. За свою роботу вони гонорар не беруть. Крім того, вони їх ще й фотографують та розміщують у соціальних мережах. Тим самим роблять рекламу місту, де розташовані нові арт-об'єкти. Люди, чьи картины продаются по 10 тысяч долларов, маленькие, приезжают сюда ради фана. Для них это имидж, который формирует потом их выставки, их продвижение в соцсетях и так далее. То есть очень известные дядьки приезжают. Прямо их в аэропорту встречают люди, которые разбираются в этом творчестве. Они очень все позитивные, абсолютно, абсолютно, несмотря на свой статус звездный. Що цікаво, майстри тримають у таємниці, що буде намальовано на новій стіні. І лише за день до початку роботи показують малюнок, який за договором не може бути змінений. В цілому концепцію, от прям до обіди. Тобто вони обідяться і міняти нічого не будуть. Тому весь світ довіряє, це така практика. І нам, які привикли все утверждати до кожної кучеряшки, не буде такого. Тобто, да, у мене були случаї, коли владельці домів, якщо це дома ОСМД, если это дома частные, они имеют право не утвердить макет. Ну, тогда мы ищем другую стену.
В якості полотна для роботи художники часто обирають занедбані стіни в аварійних будинках. В цьому їм не роблять перешкод міські комунальні підприємства. Звісно, замість капітального ремонту фасаду можна цілком безкоштовно отримати привабливу картинку. Фарби та інвентар оплачує благодійний фонд. Думки одеситів щодо доцільності такої діяльності різняться. Мені подобається, я б хотів, щоб весь город був в таких рисунках. Це прикольно. Нежели вот эти старые дома, старые еврейские постройки, которые уже надоели, приелись, и постоянно едешь в транспорте, и это все видно, но некрасиво. Вот в Америке видели, как вот в нигерских кварталах, да, где живут эти все ребята, вот гангстеры, у них везде вот эти граффити, все красиво, такой мейнстрим. Круто. Надо, чтобы город менялся, было красиво, а то уже надоело. Даже на Думской площади есть старые дома, разрушенные все, вот, ну, их надо реставрировать, что-то делать, а то туристы ездят. Город такое, первое впечатление не очень. Это все политики, это от них зависит, они себе воруют, коррупция. Они себе денежки берут, а ничего не реставрируют. Красота повинна быть, а яка там красота? Вот подивіться, що тут от робиться, це теж добре, да? А то саме там. Ну так би була сіра стіна. Ну то й нехай буде сіра, чистенька, акуратненько. Тобто нехай краще буде звичайний фасад, без яких. Нормальний, звичайний фасад, весь час, щоб підтримували його в потрібному порядку, і все. А то, що намалювали якихось, ні Богу, і свічка, ні чортові кочерга. Лучше, ніж воно, ракушняк страшний виглядає, та то красиво. А може спочатку треба зробити ремонт фасаду, а потім... Це навіть на першому плані. Я в этом районе очень давно не была. Это страшный район, Приморская улица, заброшенная, как будто бы здесь какие-то бомжи живут. Одеська кіностудія готується до свого сторічного ювілею – презентацію нової кінострічки «Таємниця старого хронометру» режисера Ігоря Козлова-Петровського. Зйомки фільму проходять у павільйоні, що у вихідні дні працює як музей кіностудії. Серед костюмів акторки Віри Холодної, декорації до фільму «Три мушкетери» та інших відомих одеських картин. Сама атмосфера надихає на творчість. Наш юбилей, будущий столетие Одесской киностудии, который будет через 2 года, но мы уже как бы готовимся. Был павильон Харитонова, где вот снималась Вера Холодная, которая тоже в нашем фильме участвует. Сюжет фільму – це історія першого винахідника кінопроектора Йосифа Тимченко, який жив в Одесі, демонстрував перші кінокадри ще задовго до братів Люм'єр. С ним связано возникновение отечественного кинематографа. Он украинец, он с Харькова приехал в Одессу. Он много работал и много создал интересных, значит, как бы сказать вам, для обсерватории интересных всяких приспособлений. И хронометр первый электрический сделал, и все. И, в общем-то, в эти дни пропадает хронометр, и вот раскручивается вот эта вот детективная история, которая приводит нас к воспоминаниям и к его появлению на киностудии одесской. 15 тысяч. Вы представляете, молодой человек, сколько процентов может набежать за 15 лет? Нет, но я согласен с любой суммой. Ай-яй-яй-яй-яй, ломерзихи вербейтен, штудем самого, да-да-да-да, суета-сует и всяческая суета. Молодой человек, я хотел вас спросить, а на какие нужды вам нужны такие бешеные деньги? Головного героя Йосифа Тимченка грає відомий одеський актор і режисер Олександр Перуцький. Він настільки глибоко увійшов в свою роль, що ночами і сни навіть про це. Меня уже беспокоят звезды по ночам, электрические взаимодействия физических тел. Меня интересует процесс движения картинок. Я рассматриваю всякие необычные вещи. Я привыкаю к этой роли. Кінодіву Віру Холодну грає актриса Нелі Нічаєва. Сьогодні у неї був перший день примірки нового образу – мрія кожної модниці. Адже стиль Віри Холодної увійшов в історію і став символом німого кіно. Віра же Холодна, вона... Сложна тем, что она мудра не по годам. И в этом фильме я понимаю, что больше нужно работать и передавать свои эмоции глазами, нежели текстом. А это достаточно непросто, но я буду очень стараться. Ну зачем вам нужен телескоп? Вы посмотрите на эту площадку. Тут же одни звезды. Верочка.
Окрім зйомок в приміщеннях павільйонів Одеської кіностудії, у картині будуть також сцени в популярних пам'ятних місцях Одеси, таких як Одеський оперний театр, Воронцовський палац та інших архітектурних шедеврах. Насолоджувалися процесом зйомок Олена Попель, Владислава Шаповалова, «Факти». Якщо не ми, то хто? Під таким гаслом в Одесі кілька сотень небайдужих до братів наших менших паралельно з іншими містами України провели масштабний марш за права тварин. Одеса приєдналася до всеукраїнського маршу на захист прав тварин. Більше 300 одеситів, небайдужих до братів наших менших, стали часткою єдиного цілого. Адже такий самий марш на кшталт флешмобу в один і той же час прокотився по всій Україні. На вулиці своїх міст вийшли також львів'яни, кияни, дніпровці, загалом жителі 17 населених пунктів України. Все в місті, нервнодушні люди України, волонтери, зоозахисники, просто люди, яким не все одно, вийшли на марш за права животних. Тому що ми вважаємо, що права животних – це в першу чергу права людей. Це право людей жити в світі, в якому нет жорстокості по відношенню до живим существам, в яких нет убійства, насилля. Це мир повний добра. І ми виходимо зараз за будущее нашої країни, за будущее наших дітей. Люди тримали в руках саморобні транспаранти із закликами «Убий звіра не в лісі, а в собі», «Одеса без жорстокості», «Вам весело, а їм боляче», «Хутро пахне кров'ю» і багато інших. Учасники маршу виступили за гуманне ставлення до тварин, вимагали припинити їх використання в сфері розваг, у цирках, дельфінаріях, а також налагодити механізм покарання за жорстоке поводження з тваринами і шкуродерством. Учасниками заходу стали не тільки люди, а й ті, чиї права намагалися захистити за допомогою маршу, адже багато хто взяв із собою своїх домашніх улюбленців. Ось, наприклад, лабрадор Айріс всіляко допомагала своїм хазяйкам – Наталі та маленькій Каті. Я прийшла зі своїм животним лабрадором, її звуть Айріс. Щоб животних не мучили, щоб їх не били, щоб вони не вмирали. Ми прийшли підтримати закон о жорстокому обращенні з животними, ужесточення мер, да, за жорстоке обращення з животних і показати, що ми не безразлічні до цього. Стартував марш у міському саду. Учасники прийшли центром міста по Дерибасівській, Катерининській до Приморського бульвару, де біля пам'ятника Дюку провели невеличкий мітинг із метою привернути увагу до проблеми жорстокого поводження з тваринами. Ольга Міщук, Владислава Шаповалова, «Факти». Ну а в Одеському парку імені Тараса Шевченка вже вдруге пройшов дог-марафон, участь у якому взяли десятки собак з їхніми господарями. Хорошо, дай лапу. Молодець. А другу лапу? Хорошо, лети, суслик. Ай, хорошо. Хорошо, молодець. Все? Аріна разом із своєю чотирилапою подружкою, собакою Леті, одна із учасниць дог-марафону. Гармонію у їх відносинах можна лише позаздрати. Тут абсолютна любов. Колись Аріна подарувала безхатній тваринці не лише дім, а й всю свою увагу, турботу. Наверное, как и каждому ребенку, мне хотелось получить собаку. И мне было все равно, если честно, какая это будет собака, породистая, непородистая. И вот один раз, это было 4 мая 2016 года, это была среда, я помню. Я шла со школы и зашла в магазин. У нас, получается, возле дома есть щенки. И я покупала корм для них. Я выхожу из магазина и стоит возле меня чорненька худощава собачка з таким чіпом в ухі. Так і відбулося знайомство, яке потім переросте у справжню міцну дружбу. Дівчинка взяла собаку додому, де на той час хазяєвами себе вважали також підібрані на вулиці коти. Отож, батьки Аріни хотіли знайти для Леті гарну родину. Але життя пішло своїм чередом. Прийшла мама, і в нас був вечором дуже серйозний розговор. Ми оставляли її спочатку на 2 дні, потім на 3 дні. І от уже 1,5 роки вона у нас є. Дівчинці абсолютно неважливо, що Леті безпородня, адже вона дуже розумна, віддана та лагідна. Ми пішли з нею на тренування. Вона у нас тепер інтелігентна собака. Вона, кстати, зайняла 1 місце із 15 собак по послушанню. Отож, закликає всіх не ганятися за престижем, а дарувати сім'ю тваринкам з вулиці чи з притулку. Адже вони нічим не гірше за породистих. І бігають так само швидко. Що й довели у забігу на 300 метрів у догмарафоні, посівши почесне 2-е місце.
У нас может прийти абсолютно любой питомец, независимо от того, является ли он породистым, либо нет. Почему? Потому что очень большое количество людей заводит себе просто собак для души в семью. И это не всегда порода, не всегда дорогая какая-то стоимость собаки. Поэтому формат нашего мероприятия – абсолютно любое животное. Мы разделили на 5 стартов по весовой категории. Від самих маленьких до величезних собак, від чихуахуа до лабрадорів та ротвейлерів. Господарі долають дистанцію разом зі своїми домашніми улюбленцями. В прошлом году у нас присутствовала собака весом 87 килограмм, и они бежали, они участвовали в конкурсе, они танцевали, они были безумно рады и счастливы такому мероприятию. Безперечно, є і правила участі у марафоні. Є якісь определенные правила. Щенки до 3 місяців не участвують, тому що вони соціально неактивні ще. Була озвучена в правилах проведення забігу о том, щоб хозяева агресивних пород на морниках приходили. Во время старта наморники разрешаются снять. Участь у такому корисному для здоров'я і тварин, і їх господарів марафоні безкоштовна. Отож, організатори закликають приєднуватися до свята щороку, а також кожного дня проводити якомога більше часу зі своїм чотирилапим улюбленцем на свіжому повітрі. Ольга Міщук, Владислава Шаповалова. Факти. Ну що ж, це були всі новини тижня, варті вашої уваги. З вами була Вікторія Білашицька. Побачимось наступну суботу і тримайтеся.